Розділ перший. Вічні цінності священних книг. Книга одне з найвидатніших тварін людської культури. Однак серед них є особливі книги, на загальнішому найвищому розумінні, такі, що з давніх часів живуть у свідомості народів. Вони зберігають таємниці буття і передбачення майбутнього. Віряни вважають їх словом самого Бога. Це скарби мудрості для всіх людей землі, своєрідні бібліотеки, до яких увійшли численні твори невідомих авторів, джерело ідей та образів для написання безліч інших книжок. З плином часу творча енергія цих величних пам'яток культури, названих священними книгами людства, не применшується, а навпаки, зростає. Найвідомішими з них є веди, Біблія, Коран. Це ще в доісторичні часи жерці різних народів записували свої знання, щоб передати їх нащадкам. Нині в музеях світу можна побачити крижалі і сувої, що містять описи ритуалів та іншу інформацію про тогочасне життя. Крім того, кожна світова релігія має свою священну книгу, у якій йдеться про особливості віри, найважливіші традиції, правила і норми людських стосунків, викладено історичні відомості, міфи, житеписи засновників релігій, релігій та їхніх послідовників. Наприклад, священною книгою християнства є Біблія, ісламу Коран, індуїзму веди, буддизму тріпітака. «Зороастризму», Авеста, юдаїзму «Танах», тощо. Історія створення священних книг складна і неоднозначна, адже писали їх різні люди протягом тривалого часу. Кожна з них містить інформацію, яку сьогодні важко дати єдине потрактування, проте для людства священні тексти цінні насамперед як літопис пращурів, а отже, потужне джерело сучасної культури. Так, досліджуючи давню міфотворчість, ми звертаємось до вет, біблії Корану, створених людьми, світогляд яких гармонійно поєднував віру і знання про матеріальний світ. Кожна зі священних книг в образній, алегорічній формі оповідає про виникнення землі, описує найдавніший період її існування. Виникнення священних книг у давніх народів є спробою осмислити взаємодію людини з природою, пояснити закономірності певних явищ, осягнути такі поняття, як істина і справедливість, вірність і відданість, праведність і доброта, щирість і святість слова тощо. Саме тому вони і нині на часі. Надзвичайно актуальним для сучасного світу є біблійний заклик до миру і милосердя. прийнятні, як правило, поведінки, що сприяє порозумінню заповіді Корану, важливі для нашого часу оптимістичні і гуманістичні гімни вет про самоцінність людини, про любов та єдність з природою. Ідеї та образи священних книг вплилися в тканину фольклору народів світу, лягли в основу крилатих висловів, прислів'їв і приказок, і нині, в повсякденному мовленні, побутують біблійні рядки: хто не працює, той не їсть, не судіть, не судимі будете. немає пророка у своїй вітчизні, час жити і час помирати, заритий талант. Зарити талант у землю, не хлібом єдиним, кесарю кесареве, Соломонове рішення живуть виразні визначення та барвисті алегорії з Корану, рай біля ніг матері, кому дарована мудрість, тому дарована вище благо, прагніть випередити один одного в добрих справах. Веди, Біблія, Коран мають неминущу літературну цінність. У них зібрано мудрі. Проповідні повчання, пророцтво, міфи, історичні хроники, молитви, народні пісні, притчі, фрагменти, легенд і переказів різних народів та епох, до сьогодні теми і персонажі священних книг надихають митців і повертаються до нас у літературних творах різноманітних жанрів. Не менший вплив справили вони на музику, скульптуру, живопис, театр і кінематограф. Ознайомлення зі священними книгами потребує кожна людина, адже в них мудрість і сакральна міць слова, добро і зло, боротьба і покірність, сенс життя і доля, а найголовніше любов. Чи не найкраще про любов, як вищий стан душі, сказав апостол Павло? Коли я говорю мовами людськими, і ангельськими, та любові не маю, то став я як міць дзвінка або бубон гудючий. І коли маю дар пророкувати, і знаю всі таємниці і усе знання, і коли має всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові немає, то я ніщо, і коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного, ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва і існують, та припиняються, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. У цьому і полягає загальнолюдське значення і вічна цінність священних книг.